І з того, що ми можемо побачити, що тут на квітнику це є ялиця корейська, для того, щоб дійсно на Новий рік її можна було наряджати. І, мабуть, оце таке одне із небагатьох хвойних дерев, які я раджу замовникам для того, щоб дійсно можна було прикрасити його на зиму. Через те, що вона достатньо повільно росла, ну середня росла, і виростає в майбутньому там до 7-8 метрів. Ну, це буде через років 20, тому хоча б в якійсь осяжній перспективі ми дійсно можемо це дерево наряджати на Новий рік. Тут в квітнику, зараз важко буде побачити, тут є сосни гірські, і ми досадили пізніше нідіформіси ялинки, подушковидні. І все решта – це квітник достатньо високий, щоб створити максимальний об'єм в цій частині, яка дійсно не дуже велика.